І ще один загиблий за добу. Біля Зайцево загинув боєць 24-ї залізної бригади. Бойовики використовують увесь наявний у себе арсенал зброї. Від снайперських гвинтівок до мінометів і гармат БМП. А з появою Зеленки ще й почастішили рейди диверсійних груп ворога. Олександр Загородний продовжить. От і все. Була хата. Нема більше хати. Чесно кажучи, цей будинок уже давно стояв напіврозваленим, але останніми днями бойовики його повністю зруйнували. Це Зайцеве. І це війна. Потрощені хати, спалені сараї, поламані вибухами дерева. Військові спочатку рахували прильоти ворожих снарядів, але вже збилися. І сарай розвалило, і прямо перед зілом був постріл, і він просто був розбитий. Ви встигли відтягнути техніку, так? Ні, зіл розбило повністю. Командир показує на терикон. Там сидять ворожі спостерігачі. З тієї висоти вони й коригують вогонь артилерії. На те, що за спинами українських бійців живуть мирні люди, не зважають. Снаряди бойовиків потроху добивають вцілілі будинки. Сьогодні в день ворожі гармати мовчать, але працюють їхні кулемети. Поки усі ховаються від ворожого обстрілу, голий до пояса Олександр Григорович копає грядку. Чоловік ретельно перетрушує землю, вибирає кожен вур'янець. Так він виконує останню волю свого найкращого друга, старшого сержанта Михайла Шозди. Учора ворожий снайпер обірвав його життя. Лише у суботу вони усі разом святкували день народження Михайла – 50 років. От післязавтра вже треба їхати на похорон. Вже коли м'ясо купляв, і цибульку купив, і коробчик, петрушку. Там наші плани були такі, щоб мати свою зелень. І він хотів теж посадити? Так, так. Тепер от я перекопав. А? Тепер ви посадите. Остання просьба. Поки Григорович копає свій город, його прикривають молоді бійці. Їхня позиція у цій старій напіврозваленій хаті. Вони не відволікають чоловіка запитаннями. Розуміють, він має скопати грядку до дощу і посадити цибульку, як хотів його найкращий друг, старший сержант Михайло Шозда. З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Віталій Овсяніков. Спецкор 2+2.